завжди о цій порі ми говоримо про надзвичайні та екстрені події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. На Березнівщині втопилася дитина, втім, уже п'яту добу тіло хлопчика не можуть знайти. Аварійники кажуть, через сильну течію річки Случ дитину могло віднести за кілька кілометрів. Трагедія сталася ще на День Перемоги, 9 травня, у селі Князівка. На пошуки 10-річного хлопчика задіяли бригаду водолазів та спецтехніку. Допомагають і представники місцевих та сільських рад, які щоденно прочісують береги річки. Поки результатів немає. Попереднім даним ця дитина відпросилася бабушки, щоб пасти з дядьком корів. І вони пасли, ще одна дитина була, значить, дядько і дві дитини. Цей дядько пас корів, ці дві дитини розділися і буквально в Случі ходили там понад берегом по водичці. І, на жаль, попав цей хлопчик в яму, і його там дуже велика течія. Поки рідні порилися по господарству, діти наїлися сердечних препаратів. Малюків госпіталізували до лікарні. В реанімації опинилися 5- та 3-річні діти. Це трапилося у селі Моквин Березнівського району. Малеча, користуючись відсутністю батьків, наковталася сильнодіючих сердечних пігулок – кардарону. Спершу рідні нічого не помітили і лише за кілька годин забили на сполох. Обом малюкам стало зле. Напередодні батько взяв двох своїх дітей та пішов з ними до бабусі. Під час того, як бабуся з татом займалася господарством, дітки знайшли ліки та випили. Дітей негайно доставили в реанімаційне відділення, де провели термінове очищення шлунків. На щастя, малюки випили лише по кілька пігулок, тому вже наступного дня, за відсутності скарг, їх відпустили додому. На Рівненщині загорівся наповнений пасажирами автобус. Надзвичайна подія трапилася біля села Горбаків Гощанського району. Це все, що лишилося від автобусу ПАС після пожежі. Він курсував із Львова до міста Новоград-Волинський. У салоні знаходилося 17 пасажирів. На автодорозі в Гощанському районі водій помітив, що з моторного відсіку вирує дим. Кермувальник зупинив транспортний засіб та негайно усіх людей евакуював на вулицю. За якусь мить автобус почав горіти. Загасити полум'я власними силами закінчилося невдачею. Та й рятувальника вже не було що гасити, адже транспортний засіб вигорів за кілька хвилин. Він вже практично був знищений полум'ям, але все ж таки рятувальники за допомогою пінного ствола ліквідували загоряння, вже незначне загоряння, яке там ще горіли сидіння в цьому автобусі. Під час пожежі частину дороги довелося перекрити. На щастя, ніхто із людей не постраждав. Попередня причина загорання – коротке замикання електропроводки у відсіку двигуна. В області триває місячник добровільної здачі зброї. У міліції наполягають, якщо особи добровільно здадуть зброю, боєприпаси та вибухові матеріали, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності за її незаконне придбання та зберігання. В обласному центрі на обліку в органах внутрішніх справ знаходиться майже 4 тисячі власників мисливської зброї, за якими зареєстрована така ж кількість мисливських гладкоствольних рушниць, 900 одиниць мисливської вогнепальної нарізної та комбінованої зброї та 86 одиниць холодної. Втім, незважаючи на заходи міліції щодо попередження злочинів, пов'язаних із використанням зброї та вибухівки, все ж зустрічаються випадки її використання не за призначенням. Неналежне ставлення власників вогнепальної та холодної зброї до її зберігання призводить до їх крадіжок та втрат. За порушення порядку придбання, зберігання, носіння, виготовлення чи збуту вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв, громадяни несуть кримінальну відповідальність згідно із статтею 263 Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Якщо у вас виникли запитання з приводу добровільної здачі зброї, необхідно звертатися у службу дозвільної системи у міських та районних відділах області. У Рівному це можна зробити за адресою вулиця Пушкіна, 4, кабінет номер 21, або за телефоном 67 94 40.
Аби в рівненських лісах попередити пожежі, рятувальники взялися на практиці це реалізувати, зокрема, для забезпечення контролю за станом пожежної безпеки у лісах та екосистемах, надзвичайники спільно з іншими фахівцями провели рейдове профілактичне відпрацювання лісового масиву на Костопільщині. В'їзди до лісів Костопільщини облаштовані шлагбаумами, встановлено застережливі стенди, зроблено захисні мінералізовані смуги. Рятувальники кажуть, порушень під час профілактичного рейду не зафіксували. В'їзд до лісу автотранспорту та розведення багать в цей період категорично заборонено. Окрім місць, які спеціально визначені обласним управлінням лісового та мисливського господарства та призначені для відпочинку. Під час відпрацювань рятувальники зустрічним відпочиваючим роз'яснювали правила поведінки у природних екосистемах та вручали наочну літературу. Учасники рейду перевірили також і готовність пожежної техніки, яка в таку спекотну погоду перебуває у режимі цілодобового чергування. Перевірки лісів триватимуть впродовж усього пожежонебезпечного періоду. За прогнозами синоптиків, найближчі дні очікуються сильні дощі, грози та блискавки. У зв'язку із цим рятувальники радять бути максимально обережними. Захиститися від блискавок майже неможливо, але знизити ймовірність ураження можна. За статистикою, більшість нещасних випадків, пов'язаних із ударами блискавок, стається у сільській місцевості. Перше правило – не ховатися від блискавки під самотніми деревами, високими металевими конструкціями. Краще сховатися у кущах, куди вона ніколи не поцілить. Другий за небезпекою – вода і береги водойм. Щоб не стати мішенню блискавки, не можна перебувати у воді під час грози, розбивати намет на відкритому березі водойми. А найбезпечніше місце – сухі рівнини, балки між пагорбами. Перебуваючи під час грози на відкритому місці, варто присісти, ноги поставити разом, голову схилити до колін. Це найбезпечніше положення тіла, але не кожне ураження блискавкою смертельне. Людину можна врятувати, якщо вчасно надати першу допомогу. А це штучне дихання і масаж серця. Щонайменше одна хвилина. Ну а далі коротка статистична інформація за останню добу. До чергових частин міських та районних відділів міліції надійшло 284 повідомлення, із яких 87 кваліфіковано як кримінальне правопорушення. На дорогах області ДТП з потерпілими не зареєстровано, незаконне заволодіння транспортними засобами теж не було. Всього водії порушили правила дорожнього руху 123 рази, а 15 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області минулої доби ліквідовувала одну пожежу. І це останнє повідомлення на сьогодні у мене. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в ефірі телеканалу «Сфера».